Запис. Все, запис пішов, значить, доброго дня усім. Сьогодні ми функцію розглядаємо. Так, чекайте, зараз хвилинку. Ми сьогодні функції над матрицями. Видно, да, екран з'явився? Так. З'явився. Значить, оце ми будемо розглядати сьогодні функції над матрицями. Значить, ще навіщо потрібна Жорданова нормальна форма для того, щоб ми змогли обчислити функції над матрицями. Причому функції над матрицями у нас можуть бути насправді будь-які, які ви вчите в математичному аналізі. Найголовніша умова, щоб ці функції були аналітичними. Значить, що таке аналітична функція? Це функція, яка збігається зі своїм рядом Тейлора в околі будь-якої точки області визначення. Тобто, іншими словами, аналітична функція – це та функція, яку ми можемо, для якої існує нескінченна, похідна нескінченного порядку, да? Тобто, яку ми можемо нескінченно диференціювати. Ну, от по-простому, можливо, десь в тонкощах я трошки помиляюся, але от ідейно полягає в цьому. Тобто, аналітична функція – це які функції? Ну, наприклад, многочлени – це аналітична функція, синус – аналітична функція, косинус – аналітична функція, експонент – аналітична функція, обернена до експоненти логарифм – аналітична функція. Ну, тобто, ці звичайні функції, до яких ми звикли в математичному аналізі, вони є аналітичними. А отже, це означає, що насправді ми можемо знайти синус від матриці, косинус від матриці, експоненту матриці, логарифми матриці. І все це завдяки Жордановій нормальній формі. І тепер, значить, як функції від матриці? Що все починається? Все починається з многочлена. І так, значить, нехай L і P у нас векторний простір над полем P розмірності N, фі лінійний оператор на ньому, і F від T деякий многочлен над полем P. Значить, ми тоді можемо визначити лінійний оператор фі, F від фі, коли замість Т підставляємо многочлен. Так, ось тут належить до П від Т, тут десь, мабуть, невеличка неточність. Значить, ми можемо розглянути оператор F від фі, просто замість Т підставити многочлен. Це нам дозволяє, ми вводили операції над операторами, і, тобто, це цілком коректний запис. Значить, таким же самим чином можна визначити многочлен від матриці А. Зрозуміло, да? Значить, при цьому зрозуміло, що якщо оператор А в деякому базисі має матрицю А, то оператор F від фі в цьому ж базисі має матрицю F від А. Тобто у вас повна взаємна відповідність між лінійними операторами і функціями від лінійних операторів, і між матрицями і функціями від цих матриців в конкретному базисі. Да? Тобто, як тільки у вас є лінійні оператори, ви фіксуєте базис у просторі, ви одразу фіксуєте ізоморфізм між між кільцем лінійних операторів і кільцем матриць. Далі, означення 121. Значить, многочлен F і T називається анулюючим многочленом оператора фі. Якщо ви після того, як підставите фі в многочлен, отримуєте нульовий оператор. Ну, тобто, іншими словами, многочлен називається анулюючим многочленом оператора фі, якщо фі є коренем цього многочлена. От по-простому це звучить так. Анулюючий многочлен M з індексом фі від Т не меншого степеня, старший коефіцієнт якого дорівнює одиниці, називається мінімальним анулюючим многочленом оператора фі. Тобто, якщо ви степінь зменшуєте до мінімального коефіцієнту одиниця, це називається мінімальним многочленом. Слово анулюючий ми, ну, насправді будемо інколи опускати. Значить, аналогічно до всього цього визначається анулюючий мінімальний многочлен матриці А.
Значить, так само це многочлен мінімального найменшого степеня зі старшим коефіцієнтом рівним одиницею, коренем якої є матриця А. Значить, ну і ще, значить, питання таке, чому ми беремо старший коефіцієнт рівний одиниці? Ми беремо це для того, щоб для того, щоб у нас многочлен визначався однозначно. Да? Значить, ви можете помножити на якийсь коефіцієнт відмінний від нуля, у вас буде також анулюючий многочлен, але він вже ну, не буде однозначно. Да? Для того, щоб була однозначність, нам треба, щоб старший коефіцієнт дорівнював одиниці. Хорошо, з цього приводу є питання? Швиденько. Нема. Нема, добре. Бачите, наче так не кашлю, я от тільки починаю говорити вже. І так, поїхали далі. Властивості. Ці властивості, які дозволяють нам це зробити. Значить, перша властивість, якщо матриця має блочно-діагональний вигляд, оце у нас позначення для блочно-діагонального вигляду. Є F від Т многочлен над полем П, то тоді многочлен від матриці А, це блочно-діагональна матриця многочленів від цих блоків. Це зрозуміло? Тут момент. Так. Тепер, значить, друга властивість. Якщо F від Т многочлен А і Б матриці, причому матриця Б є невироджена, а невироджена це означає, що для неї існує обернена, то многочлен від спряженої матриці, оце вона є матриця спряжена до матриці А. Або у нас ще був термін подібна матриця, так? От матриця А, от, точніше, b мінус першому AB, оця матриця подібна до матриці А. Так от, якщо ви шукаєте многочлен від подібної до А матриці або від спряженої до А матриці, то це буде матриця спряжена до функції від матриці А. Тобто це b мінус першому B можна виносити за знаки функції. Ну, це насправді легко і просто випливає, тобто це легко доводиться. Далі, третя властивість. Значить, для кожного оператора фі, визначеного на скінченно-вимірному векторному просторі, існує не нульовий анулюючий многочлен. А якщо існує не нульовий анулюючий, то буде існувати і мінімальний. Значить, це ось така властивість. Значить, для кожного оператора існує не нульовий анулюючий многочлен. Значить, якщо доводити це твердження, то він, цей многочлен у вас виходить многочленом степеня n квадрат. Це у вас виходить многочленом степеня n квадрат. Ідея доведення полягає в чому? Значить, ну, від оператора фі ми можемо перейти до матриці цього оператора в якому-небудь базисі, так? Переходимо до матриці, а матриця у нас складається з n квадрат елементів. Тобто кожна матриця є вектором у просторі розмірності n квадрат. Тепер ми можемо матрицю піднести до степенів, поступово до степенів, значить матриця А, матриця А квадрат, матриця А куб, матриця в степені АН, ну точніше матриця А в степені n, матриця А в степені n плюс 1 і так далі до, степені, до матриці А в степені n квадрат. І можна ще, ну там, наприклад, взяти одиничну матрицю, ну це буде А в нульовому степені. Так, і отже, ми отримуємо n квадрат плюс одинична матриця, матриця і так далі. Тобто ми отримуємо n квадрат плюс одну матрицю над простором розмірності n квадрат, тому що кожна матриця належить до простору розмірності n квадрат. А оскільки розмірність n квадрату у вас n плюс n квадрат плюс одна матриця, то, ця, то ці матриці будуть лінійно залежними. А отже, ви отримаєте якраз свою лінійну комбінацію, яка дає вам оцей анулюючий многочлен. Якщо ви знайшли анулюючий многочлен, то чому існує мінімальний? Тому що ви, у вас є властивість множини натуральних чисел, про те, що будь-яка підмножина множини натуральних чисел містить найменший елемент. Да? А якщо ви, ми можемо розглянути множину всіх анулюючих
множину всіх натуральних степенів, анулюючого одного члена матриці фі, ну, матриці А, ну, отже, матриці фі, і отже, там існує найменше степінь. Так, є питання з цього приводу. Оце коротенько, як доводиться, що для кожного оператора фі існує анулюючий многочлен. Питань нема. Далі, четверта властивість. Кожний анулюючий многочлен ділиться на мінімальний. Значить, це твердження доводиться з використанням теореми про ділення з остачею. Значить, над кожним для многочленів над полем у нас виконується, ми це доводили, теорема про ділення з остачею. Тобто ми можемо сам многочлен, будь-який многочлен F, поділити на мінімальний многочлен, такий існує за твердженням 3. І от якщо ми отримаємо остачу відмінну від нуля, то степінь остачі буде менше ще, ніж степінь мінімального многочлена. Це означає, що ми знайшли ще менший многочлен, ще меншого степеня, що суперечить. А отже, анулюючий многочлен ділиться на мінімальний. Я сподіваюся, що от, згадування оцих всіх тверджень вам певним чином показує на те, що, чого я не міг показати тоді, коли ми це розглядали. Да? Тобто, навіщо ми розглядали, там, наприклад, теорему про ділення з остачею для многочленів, там, навіщо ми розглядали поле комплексних чисел і так далі. Тоді я вам цього не міг розкрити в усій красоті, але от зараз це компенсується. Тому, будь ласка, не соромтеся, звертайтеся до попереднього семестру і дивіться, які у вас там були питання з приводу мотивації, чому так воно, то ось у вас насправді відповідь, навіщо воно. Так, тепер далі. І п'ята властивість, оця дуже, ну, важлива властивість, що мінімальний многочлен, ось він, п'ята властивість, мінімальний многочлен від прямої, прямої суми матриць, тобто від матриці, яка має блочно-діагональний вигляд, дорівнює найменшому спільному кратному мінімальних многочленів від кожної з матриць. Ну, також доводиться легко і просто, зараз розписувати не буду. І лема 15. Мінімальний многочлен Жорданової клітини, мінімальний многочлен Жорданової клітини розмірності М, із власним значенням лямбда, дорівнює Т мінус лямбда в степені М. Наше доведення є, але зупинятися не буду. Тільки зараз трошки коментарі. І відповідно до цього ми маємо теорему 144. Значить, нехай фі, лінійний оператор, характеристичний многочлен якого розкладається на лінійні множники. Значить, це означає, що у нас, ну, ми, може бути, звісно, будь-яке поле, але якщо саме такий ідеальний для наш варіант, для того, щоб це завжди виконувалося, це поле комплексних чисел. Тому що в полі комплексних чисел у нас будь-який многочлен розкладається на лінійні множники. Ну, можна, наприклад, розглядати над полем дійсних чисел, але тоді треба, щоб також многочлен розкладався на лінійні множники. В усіх прикладах, що у нас є в практичних заняттях, в наявному вигляді вважається, що у нас многочлени розглядаються над полем дійсних чисел, але вони всі розкладаються на лінійні множники. Тобто там немає комплексних коренів. Ну, звісно, за тих випадків, про які це спеціально говоримо. Так, значить, многочлен, характеристичний многочлен лінійного оператора фі розкладається на лінійні множники. І нехай лямбда 1 і так далі, лямбда с, всі різні корені многочлена, характеристичного многочлена. Тоді мінімальний многочлен – це є добутком оцих виразів DMI, це максимальний порядок Жорданової клітини з власним значенням лямбда I. Значить, тут слід сказати ось що, що там насправді виконується ось яке твердження, яке, знову ж таки, тут в лекціях в наявному вигляді воно там десь фігурує, але дійсно в наявному вигляді. Для розуміння ви маєте знати. Значить, що у вас сума всіх порядків Жорданових клітин,
сума всіх порядків Жорданових клітин збігається з кратністю корень, ну, мається на увазі сума всіх Жорданових клітин, які відповідають конкретному власному значенню лямбда, дорівнює кратності кореня цього числа лямбда в многочленів характеристично. Це одне. І друге, що кількість Жорданових клітин – це розмірність оцього власного підпростору. Оце фактично дві речі, які в найпростіших випадках для многочленів степеня 2, 3, 4 дозволяє одразу знайти оцю будову, Жорданову будову оцього лінійного оператора або матриці. Отже, значить, МІТ – це максимальний порядок Жорданової клітини. Далі, значить, ну це ми подивимося на практичних заняттях, там є це. Я хочу сьогодні пошвидше, у нас 20 хвилин пройшло ще, щоб розпочати. Так, значить, наслідок 24. Жорданова форма матриці лінійного оператора Фі є діагональною тоді і лише тоді, коли його мінімальний многочлен не має кратних коренів. Тобто мінімальний многочлен – це ось цей многочлен, не характеристичний многочлен, а мінімальний. А кратних коренів немає, це означає, що оцей мінімальний порядок Жорданової клітини дорівнює 1. Тобто це означає, що у вас всі Жорданові клітини, не маючи розмірність 1, тобто у вас всі Жорданові клітини ви просто утворюють діагональ. Так, і наслідок також з теореми 144, теорема Гамільтона-Келі про те, що характеристичний многочлен лінійного оператора є його анулюючим многочленом. Про те, що характеристичний многочлен лінійного оператора є його анулюючим многочленом. Тобто у властивості у властивості 3 ми довели, що анулюючий многочлен існує, і він має степені, от за властивістю 3, за доведенням властивості 3, він там мав степінь у нас n квадрат. Так от, наслідок 25 говорить, що насправді можна все це понизити до степеня n, тобто характеристичний многочлен, він є анулюючим. А чому він є анулюючим? Тому що, подивіться, якщо у вас лема 15, і от мінімальний многочлен Жорданової клітини – це степінь m. А тут у вас максимальний з усіх степенів Жорданових клітин. Тобто кожен мінімальний многочлен Жорданової клітини буде ділитися на, точніше, оцей многочлен, мінімальний многочлен оператора Фі буде ділитися на кожний мінімальний многочлен Жорданової клітини. А це означає, що виконується оце твердження, що будь-яка Жорданова клітина анулюється оцим многочленом, ну, за властивістю 5. Тобто, оскільки ми лінійний оператор Фі завжди можемо привести до Жорданової нормальної форми, тобто пряма сума Жорданових клітин, то це означає, зокрема, що от мінімальний многочлен анулює оператор Фі, а він є дільником будь-якого анулюючого. Характеристичний многочлен, от, міркування приблизно такі. І останнє твердження цієї теми – це твердження 15. Воно навіть без доведення в очному режимі спілкування – це як шукається функція від Жорданової клітини. Функція від Жорданової клітини шукається ось таким чином. Ну, функція F – аналітична функція, тобто функція, яка збігається зі своїм рядом Тейлора в околі будь-якої точки області визначення. Значить, ось вона шукається таким чином. І оце все, весь цей матеріал, він дозволяє ось шукати значення функції від будь-якої матриці, ну і відповідно від будь-якого многочлена. Алгоритм дії простий. Алгоритм дії такий. Ви перше шукаєте
якщо у вас є матриця А або многочлен, точніше лінійний оператор заданий у вигляді матриці в якомусь базисі, значить ви зводите матрицю А до жорданової нормальної форми. Ну от в нашому випадку тут краще за все розуміти, що матриця А це вже зведена до жорданової нормальної форми. Да? Це жордана нормальна форма. Тобто АБ в мінус першому АБ це та матриця, яка у вас була задана від початку. Значить, ви маєте матриця Б, це матриця переходу до цієї жорданової форми. Так от, функція від матриці це функція від жорданової форми, виправлена на оцю матрицю переходу. Тепер далі, оскільки кожна жорданова форма вона є блочно-діагональною, значить ви маєте знайти значення функції від кожного блоку. І значення функції від кожної жорданової клітини. А значення функції від кожної жорданової клітини задається твердженням 15. Отже, ви знайшли, склали назад матрьошку, обчислили все і обчислили своє значення функції. Так, які є питання з цього приводу? Давайте, задавайте. Якщо ні, то підемо далі. Нема. На практиці, я ж кажу, там я до понеділка вже дороблю цю практику, сподіваюсь, викладу, і там вже в понеділок поговоримо, там побачите приклади жорданова нормальна форма і вже значення функцій. Хорошо, все, питань немає, можна рухатись далі? Так. Добре. Значить, ну, рухаємось далі. Сьогодні ми поговоримо про, починаємо наступний розділ, тоді поки є час, лінійні оператори в евклідовому просторі. Значить, ну, взагалі, ідея усіх цих речей. Значить, окремо ми розглядали евклідові простори. Да? Значить, це ті простори, які є моделькою нашого звичайного простору. Да? Тобто простір з метрикою. Окремо ми розглядали, ось завершили розглядати лінійні оператори. Тобто це є просто якийсь векторний простір, на якому задано перетворення цього простору. Ну і от природнім чином хотілося б подивитися, що ж буде, якщо ми будемо задавати оператори в евклідовому просторі. Да, лінійні оператори в евклідовому просторі. Тобто як воно, одна структура, наприклад, скалярний добуток впливає на от структуру лінійного оператора. Значить, я думаю, що ми встигнемо пункт 10.1, який ми подивимось, спряжені оператори. Подивимось пункт спряжені оператори. І так, нехай є евклідів простір. Тобто це векторний простір над полем дійсних чисел. Векторний простір над полем дійсних чисел, в якому задано скалярний добуток. Скалярний добуток – це додатньо визначена симетрична білінійна функція. Значить, і нехай Е1 і так далі Ен, його ортонормований базис. Тобто це базис, вектори попарно ортогональні і довжина кожного вектора дорівнює одиниці. Значить, перша лема, яка надзвичайно, вона простенька до неможливості, але надзвичайно важлива. Значить, якщо для будь-якого вектора х з евклідового простору є, виконується рівність х на у, скалярний добуток, дорівнює скалярному добутку х на в, то тоді вектори у і в є рівними. Ну, доведення тут також простеньке. Значить, якщо рівність виконується, ми можемо все перенести в один бік, оскільки скалярний добуток у нас білінійна функція, то ми можемо записати різницю, як от об'єднати у мінус в. Тепер це має виконуватись при будь-якому х, зокрема це виконується при х дорівнює у мінус в. Да? Тобто коли ми замість х підставляємо у мінус в. А коли у нас скалярний квадрат у мінус в дорівнює нулю? Коли сам вектор дорівнює нулю. А звідси випливає, що у мінус в тоді буде дорівнювати нулю, а це означає, що у дорівнює в. Ну, що по факту і треба було довести. Тепер далі. Наступна теорема. Про скалярний добуток і лінійні функції на векторному просторі. Значить, якщо ми візьмемо будь-якому вектору А, поставимо відповідність функцію φ з індексом А від х, яка
у вас шукає просто скалярний добуток для будь-якого вектора x на а, то це означає, що ви визначаєте ізоморфізм евклідового простору є на спряжений з цим евклідовим простором. Причому цей ізоморфізм є природнім, тобто не залежить від базисів цих підпросторів. Коли ми розглядали з вами подібну теорему, коли розглядали лінійні функції, і ми говорили, що будь-який векторний простір L, він буде ізоморфний зі спряженим до себе, то тоді я вам казав, що насправді оцей ізоморфізм в тому випадку він залежить від базису, який ви оберете базис. І там залежить від базису. А от коли ви ввели скалярний добуток, то у вас виявляється, можна побудувати ось такий ізоморфізм. Тобто кожна лінійна функція – це є множення на якийсь скалярний, це просто скалярний добуток на з якимось вектором. Да? Так от в цьому випадку вже залежність від базисів зникає. І ізоморфізм перетворюється на природній. Так, доведення тут є, зараз розглядати не будемо. Теорема далі, наступна, 146. Ця теорема також дуже важлива. Про що говорить ця теорема? Значить, кожне відображення F, яке, значить, що у нас є? У нас є лінійний оператор φ, який відображає евклідів простір є в простір є, так? Так от, і є скалярний добуток в евклідовому просторі. Так от, про що говорить це відображення? Що якщо ви задаєте, ви можете задати ось такий вигляд, такий вираз x помножити на φ від y, де φ від y це у вас... де φ від y у вас значення, ну, тобто це оператор φ впливає на вектор y, так от, коли ви шукаєте скалярний добуток x на φ від y, то цим ви визначаєте якусь білінійну функцію. Чому ви визначаєте білінійну функцію? Пам'ятаєте, на практиці ми з вами розглядали, що композиція лінійних відображень – це є лінійним відображенням. Значить, у вас скалярний добуток білінійна функція, вона лінійна по першому аргументу і лінійна по другому. А лінійний оператор – він також лінійна функція, да? Ну, лінійне відображення. Тому ми маємо, що це у вас буде білінійне відображення. Так само ми можемо розглянути відображення f зірочка, тобто поставити у відповідність лінійному оператору білінійну функцію А зірочка. Ось в першому випадку лінійному оператору стається білінійна функція А без зірочки з індексом φ, а у другому випадку ставиться так само з зірочкою. Коли ви лінійний оператор ставите, не дієте ним не на другий вектор, а на перший вектор. Так от, що виявляється? Що ось таке таке відображення, воно задає ізоморфізм між множиною всіх лінійних операторів, визначених на просторі є, і множиною всіх білінійних функцій. Причому вони пов'язуються тим, що матриці у них будуть однакові. Тобто, ось, якщо ви задаєте оце відображення f, φ на а з індексом φ, то матриця лінійного оператора, точніше, білінійної функції а з індексом φ в базисі є, буде такою ж самою, як матриця лінійного оператора φ в базисі є. Ну, за умови, що є це ортонормований базис. Тобто цей базис, який ортогональний, і довжини кожного з векторів дорівнюють одиниці. Оце теорема, вона дає ключ до розуміння того, що виявляється насправді, скажімо так, воно влаштовано певним чином подібно. От лінійний оператор і білінійна функція. Тобто їх можна на евклідовому просторі ототожнювати. Тобто ми можемо, якщо у вас є в просторі звичайному скалярний добуток, то ми можемо розглядати це як один об'єкт. Ну, от певним чином розглядати як один об'єкт, тому що ми довели ізоморфізм між цими просторами.
ми довели ізоморфізм. А ізоморфізм, ще раз нагадую, принципово це означає те, що методами алгебри ми розрізнити ці поняття не можемо. Тобто, от якщо у вас є евклідовий простір, то ну, по факту методом алгебри ми не можемо розрізнити, чи це у нас лінійний оператор, чи це у нас білінійна функція. Ось це принципова штука, яку ви маєте зрозуміти. Є питання з цього приводу? Нема. Немає, добре. Значить, тепер, оце ж, ця ж теорема є підґрунтям для того, щоб ввести означення 22. Значить, відображення фі зірочкою називається спряженим до відображення фі. Значить, тут насправді спеціально вказано термін відображення нелінійний оператор, тому що це виконується для будь-якого відображення, навіть для нелінійного оператора, ну, точніше, означення справедливо. Можна, а ми перейдемо до, потім до лінійного оператора. Наше відображення фізірочка називається спраженим до лінійного відображення фі, якщо для будь-яких векторів x, y з евклідового простору виконується ось це співвідношення. Тобто ми міняємо місцями, діємо лінійним оператором не на другий множник скалярного добутку, а на перший. От тоді, от коли ми можемо замінити його з дією на перший, то це буде оцей спряжений. І теорема 147. Так, у нас залишилось 5 хвилин, ну, продовжуємо. Я сподіваюся, ми встигнемо. Ось до цього моменту ми встигнемо розібрати. Наша теорема 147. Значить, для кожного лінійного оператора фі існує єдине спряжене до нього відображення фі зірочка, яке до того ж є також лінійним оператором. Тобто, ось для чого нам потрібно було тут узагальнити? Тобто, відображення, то спряжене відображення, от саме, якщо оператор лінійний, то і спряжене до нього також буде лінійним оператором. Ну, от навіщо була потрібна лема 16? Що єдиність у нас випливає з цієї леми 16. Ось вона так. Про рівність оцих векторів. Ну і існування доводиться, ми фактично вводимо до розгляду як оператор ПСІ, який має матрицю в цьому ж базисі А транспоновану. І показуємо, що знову ж таки показуємо, що це твердження виконується. Отже, показуємо, що цей ПСІ з матрицею А транспоновану, це якраз і буде фі спряжене. Ну і наслідок з теореми 147. Значить, якщо у вас оператор фі лінійний оператор, то матриця спряженого до нього оператора в ортонормованому базисі це буде просто транспонована матриця. Тобто, якщо базис, в якому розглядається матриця лінійного оператора, є ортонормований, а це, скажімо так, на даний момент наш ідеал, щоб ми розглядали базис, щоб у нас базис завжди був ортонормований, то тоді все стає просто. Якщо ми хочемо знайти спряжений лінійний оператор, то ми маємо просто матрицю транспонувати. Значить, але в загальному випадку наслідок 26 місця немає. Значить, якщо у вас оператор не спряжений, то тоді треба керуватися теоремою 148. Значить, якщо А – матриця лінійного оператора фі в деякому базисі не обов'язково ортонормованому, а А – зірочка – матриця спряженого оператора в цьому ж базисі, то зв'язок між ними буде ось такий. Ми маємо не просто транспонувати, а виправити на матрицю Грама базиса ось таку. А нагадую, матриця Грама – це насправді є не що інше, як матриця переходу від ортонормованого базису Є до цього базису F1, Fn. Тобто воно все виявляється пов'язане. Ну і твердженню впливає співвідношення, ось цього співвідношення, яке у нас є для скалярного добутку в різних базисах. Ну подивитесь, там воно було раніше в лекціях. І тепер, так, у нас залишилось 2 хвилини, ну
тільки обговорити. Значить, операція зірочка переходу до спряженого оператора має такі властивості. Значить, спряжений до одиничного оператора – одиничний. Двічі спряжений до оператора збігається з самим спряженим. Далі, сталий множник можна виносити за знак спряження. Далі, спряжений від суми дорівнює сумі спряжених. Тепер спряжений до добутку дорівнює добутку спряжених в зворотньому порядку. Значить, тут, ну, скажімо так, пояснення яке? Інтуїтивне, тому що спряжене – це транспонування, по суті. А транспонування – це ми, коли робимо, то змінюємо порядок. Наше доведення тут є, як треба доводити. І тепер спряжений до оберного, дорівнює оберному до спряженого, якщо фі не виражений оператор. І що ще слід, значить, теорема 149. Якщо оператор фі – лінійний оператор, у є фі інваріантним підпростором, то ортогональне доповнення буде фі спряженим інваріантним підпростором, фі зірочки інваріантним підпростором. Все, у нас завершилось менше хвилини. Якщо питання будуть, задасте в наступний раз. Єдине, що я хотів сказати, це про те, що ми розглядали, пам'ятаєте, я вам казав, що у нас ми розглядаємо над дійсним над полем дійсних чисел, а можна розглядати над полем комплексних чисел. Значить, цю теорію можна розвинути над полем комплексних чисел, але ну, там з певними виправленнями на оцей скалярний добуток, який є над півтора лінійною функцією. Все, тоді на цьому, мабуть, якщо нема питань, то воно зараз виключиться і ми завершимо наш сеанс зв'язку. Все. Ну, якщо є питання, задавайте. Якщо то, ну, то в групі задавайте. Так. Пауза демонстрації.